Всім привіт! Сьогодні в огляді ніг від компанії Rough Rider з серії Strawberry Bone, тобто полунична кістка. Номер моделі 1505. От, така весела коробочка, при тому, при всьому, що, як побачите, зараз сам ножик такий, кольору дуже спілої полуниці. Тобто він не дуже яскравий, а червоний такого помірного відтінку. От, накладочки – це, як зрозуміло з назви, кість з таким рифленням. Білий метал на пінчиках. Логотип Тель з білим металом, можливо, Мельхіор, як зазвичай для цієї фірми. От, має два клиночки. Один, значить, кліп-пойнт з таким довгим прорізом під ніготь, досить товстий. Товщина обуху тут, зараз скажу, 5. Тут 2,9 на основному клинку і тут 2,3 на цьому клинку такий. Клинок від трапера, от, який зручно досить відкривати там посилки, щоб не пошкодити вміст, або розбирати якусь маленьких звірі, чи там кролика, чи вудку таке. От. Досить зручний ножик, сталь на клиночках 440А. От, довжина клинків, значить, 81 і 83. Ну, майже однакові, цей трошки довший. От. Вага 130 грамів приблизно. От, такий приємний ножик. Гарно лежить у руці. Ну і досить функціональний. От. Дякую, на цьому все. Якщо сподобалось, ставте лайки. До побачення.